Так, ну що, ми знімаємо, у нас поїздка. Там є всі монети, які є в мірі. От Льося, от Олішкевич. Ти хто? Ваня. Ти хто? Ти Ваня. А я хто? А я Андріша. От, ми їдемо на КОП. Сьогодні у нас самий масовий КОП, мабуть, за останні скільки років? Скільки років ми групою не їздили вже? Більше двох. Більше 10 років. Дуже давно не їздили, так. Ми взяли всякої всячинки поїсти, попити ми практично не брали. Воду ми знайдемо. Розказуйте, де ми прибули. А де ми, Люся? Куди ми приїхали? Ми приїхали. Тут німці жили? Жили німці, так. Андріша, ми жили. Давай, ще жить німці? Давай я тебе поставлю. Цікаве діло. Хтось порубав, ну, явно системна робота, три великих купи ялинок. А тут росли самосадні, отакі, як на сусідньому полі через дорогу. Мабуть, на Новий рік підготовка була. Ну, то й, щоб ліс не захоплював, залишають поле. Багажники лежать будет. Наклонись чуть-чуть вперед, Андриша. Это дробовик. Нет, не подойди вперед, наклонись чуть-чуть вперед. Да. А, дослідники. Шо це? Теж хтось колись стріляв? Блін, реально? Вот это я попав. Реально є дірочки. Ну я ж говорю, що попав. А так не видно було. А хто попав, тепер ми не знаємо. Блін, треба було кожен раз дивитися. Ну давай перестріляємо. А ми тепер не знаємо, як... Давай тоді отак от. Хто попаде в біле, от воно не тронуте поки що. Той чемпіон. Ну, як мінімум, дуже близько.
Дягай рукавичку одразу, бо замерзне швидко рука. Ну хіба що ти на трошки. Все, одразу щось знайшов. 60 це гівно. Так, 60 це гівно якесь. Ваня вже ходить. Давай, вперед-назад. Води, води, води. Десь в поля я йду один навкруги рівня. Обрій сонцем світ засліпив. Я дивлюсь навкруг, вже нема степів. Чути тихо пісню в дикім полі. То птахи співають сутінкові, вітер же на хвилі ковилові. Немає більше місця в світі козирхові. Чути тихо пісню в дикім полі. То птахи співають сутінкові, вітер же на хвилі ковилові. Немає більше щастя в світі козирхові. На фоні машини так класно звучить. Сам. І вітер дме, в нього стінки сил. Я би теж хотів, я би так хотів. Земля деш, всі твої сини. Я кричу, що сил, та нема луни. Ти отут спав всю ніч? Всю ніч, все дитинство. О, так припічок великий у вас. Заїдьте, де погрейте. Так, звісно. Зайдіть далі, постій второму хату. Ми підемо копати. У нас якийсь порядок зараз. Вони приїжджають, я ще буду на кого. Ёлку ставить, да буду убирать. Ой, ну... Фотографируй-то, фотографируй-то. Андрюша, это он снимает кино, как мы поехали... Что включат свет? Андрюша, как включилось тут свет, что выйду? Ось. О, чтобы ты же это сам. Ну вот, як живут. Птахи співають сутінкові, вітер же на хвилі ковилові. Немає більше місця в світі козакові. Чути тихо пісню в дикім полі. Птахи співають сутінкові, вітер же на хвилі ковилові. Немає більше щастя в світі козакові. Thank you.
там, там, точно так. Кайдани зв'язують до болю відчайдушних. Немає краще від кайданів за поруки. Що розмотали? Одного разу запалає світ бездушних. Де наші руки? Там наші муки. Де наші руки? Там воля ступить. Всі твої м'язи стомлені не в міру. На твоїх долонях потріскана шкіра. За смалом мовчки оминаєш рай.